Сьогодні у Вінниці через танець пропагували здоровий спосіб життя. Під ритмічну музику учасники молодіжної громадських організацій закликали перехожих виконати комплекс вправ і таким чином доєднатись до Дня здоров'я. Руханка відбувалася на площі Європейській. Близько сотні хлопців та дівчат агітували долучатись до виконання вправ з фітнесу. Також молодь проводила соцопитування стосовно ставлення вінничан до власного здоров'я. На згадку дарували браслети. Мене запросила подружка, сказала, що це буде за здоровий спосіб життя. Я підтримую таких людей і я вважаю, що це правильно. Ціль наша – зробити молодіж соціально активною, активною в своєму місті, в своїй країні. І от ця молодіж, яка посещає весь рік клуби, разом з нею ми робимо такі акції.